Поєднати приємне з корисним вирішили переможці та лауреати кожної з 9 номінацій «Гордості Рівненщини». Перед нагородженням вони взяли участь у спільних обговореннях проблем краю. Що нині непокоїть підприємців, говорили представники номінації «Бізнес». Це питання і дозвільної системи, і питання, які стосуються взаємовідносин з тими чи іншими контролюючими органами. І ми завжди намагаємося знайти ту золоту середину, яка би забезпечувала тих добросовісних платників податків, які створюють робочі місця, сплачують податки до бюджету. За створення сприятливих умов проживання та навчання у Здолбунівському районі переможцем рейтингу у номінації «Влада та політика» став заступник голови райради Яків Мельник. Каже, за 14 років роботи у владі вдалося зробити чимало. Минулий рік не став винятком. В минулому році і в моєму селі Мости, і в село Ступно, такі два села було газифіковано. В якійсь мірі я долучався до цієї роботи. Приємно те, що в минулому році завдяки народним депутатам Павлу Гнатовичу Сулковському, голові обласної адміністрації, побудована школа в селі Будереш. Я цю школу також закінчував в 1966 році, а працюючи на посаді голови адміністрації, починав її будівництво. У номінації «Спорт» цілком прогнозовано переміг стрілець Олег Омельчук. Торік на чемпіонатах Європи він здобув дві медалі і нині є головною надією Рівненщини на Олімпійських іграх у Лондоні. Їду через місяць в Лондон на етап Кубка світу, там де буде проходити Олімпіада. То ми зараз готуємося до Лондона. Урочиста церемонія нагородження зібрала аншлаг у залі драмтеатру. Організатори рейтингу кажуть, не очікували такої активності людей під час інтернет-голосування. Конкурс навіть перевершив всі очікування. Техніка не витримувала. Ми не очікували, що буде така кількість голосувань. Ми якраз хотіли фактично розкрутити людей, які варті того, але яких мало знають. Участь в інтернет-голосуванні взяло 350 тисяч користувачів із 6 країн світу. Члени журі переконані, наступного року кількість номінацій треба збільшити. На наступний рік нам треба трошечки розширяти представлення або позиції по представленню цього конкурсу. Не тільки бізнес, не тільки влада і політика, не тільки освіта, медицина, спорт, а напевно, що трішечки треба розширити представленням позиції людей, які саме створюють громадянське суспільство. Повну версію нагородження переможців та лауреатів конкурсу «Гордість Рівненщини» можна буде переглянути на телеканалі РТБ. Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».